Дорогі наші чемпіони, доброго вечора, шановні наші батьки, тренери. Сьогодні ми з вами на великому святі. Святі чого? Футболу! Всі разом! Футбол! Всі дороги сьогодні ведуть сюди. А чи знаєте ви, що таке футбол? Так! Діти знають. Діти знають, а батьки? Так! Тож прошу. Футбол – це завзята боротьба двох команд, в якій проявляється швидкість, сила, спритність, блискавичність реакції і ще що? Захист. Ще. Ще. Напад. Ще. Скорше думати. Молодець, ще розум. Батьки, врахуйте. І тренери теж. Футбол – це складна гра, адже в неї грають ногами, а думати треба головою. Вперше про гру в м'яч ногами здогадується близько 2000 років до нашої ери. Гра ногами в набитий пташиним пір'ям і тваринною шерстю шкіряний м'яч була улюбленою розвагою в стародавньому Китаї. Про існування футболу у стародавніх Єгипті та Греції переконливо довели археологічні розкопки, під час яких вчені виявили не лише зображення гравців в м'яч, а й самі м'ячі. Отже, футбол – одна з найстаровинніших спортивних ігор, яка сягає далеке минуле. Звичайно, найдавніші розваги цієї гри значно відрізнялися від гри, яка у ХХ столітті здобула всесвітнє значення. Дехто з дослідників стверджує, що історія сучасного футболу бере початок від гри кальчо, поширеної в 16 столітті Флоренції. Але, мабуть, найбільше підстав вважати себе засновниками футболу – англійці. Саме тут ця гра отримала й назву футбол, до речі, як і інші ігрові види спорту. А зараз ми б хотіли розповісти про історію, про команди «Рух Джуніорс Винник». Рух «Джуніорс Винники» створена 4 серпня 2017 року. Вперше на стадіоні Маркевича почали займатися діти дошкільного віку. Тренерами команди були Роман Ганзен, Олена Гданська, Віталій Дорош, Роман Горах, Андрій Чулик, Олег Леган. Футбольна група «Рух Джуніорс» славиться хорошою організацією і багатьма заходами для дітей і батьків. Сімейні футбольні свята, клубні змагання, турніри по набиванню м'ячів, свято до Дня Миколая. Турнір пам'яті Богдана Маркевича, турнір «Золота осінь», «Галицькі канікули», «Динамо Кап», бронзові нагороди «Еколенд Кап». Команда – учасник міжнародного турніру в місті Закопане, Польща. Овація! Дорогі наші дітки, сьогодні з перемогою прийшли привітати ваші колеги культурного цеху, скажімо так, тому що вони, як і ви, дуже люблять гру футбол. Гра футбол – це гра найсильніша. Ми вам бажаємо, щоб ви були сильні, впевнені і завжди досягали мріяної перемоги.
Вас вітає солістка вокального ансамблю «Стожари» Катерина Підлісна. Хочу вам побажати успіхів, удачі, щоб ваша Божа матір оберігала. Було дві пісні на вибір, і я кажу, Катрусь, може візьмеш одну пісню, а вона каже ні. Хочу сказати одну річ, що я хочу, щоб діток завжди оберігала Матір Божа. А в душі і на тілі вони носили сорочку-вишиванку. І друга пісня – моя сорочка-вишиванка. Моя сорочка,
Церемонію нагородження ми б хотіли розпочати з нагороди нового гравця команди Барка Васьківа, який ще цієї зими змагався в складі команди «Футбол Кідс» проти руху з Винник, а зараз поповнив склад винниківської команди. Так трапляється, бачите? Нагороджується Марко Васьків. Медалю за друге місце чемпіонату спорту серед дитячих команд футзалу 2019. Гравця чемпіонату з футзалу серед дитячих команд сезону 2019-2020 рік. Нагороджується Ямелинець Богдан. Пане Кристофе, кращого гравця з футзалу. Серед дитячих команд сезону перший чемпіонат. Шановні батьки, не шкодуйте облесків, адже діти так старалися, їм не заслуга. А зараз ми згадаємо миті вашого і вашого батьки росту. Будете коментувати? Прошу, прошу. Але він тоді був за рахунок того чемпіонату. Всі ті, хто хотів і хоче чогось добиватися в футболі, вони залишилися з нами і тренуються далі. І всі діти, які там нас був там коштик на джипі, тато привозив, він відпав і багато хто повідпадав. Можна сказати, що в тому першому чемпіонаті з футболу закалилася така команда. То сформувалася команда, яка зараз є, яка перемогла в чемпіонаті вже наступному. Ми виграли, ви знаєте, ми виграли всі матчі. Шкода, що карантин не дозволив все-таки зіграти з футболом. Дуже цікавою була та гра і цікаво було подивитися, як ми зіграли. І пам'ятаєте, тут ще матчі там, на духовній семінарі. Нам в тому чемпіонаті першому було дуже непросто. Але я дякую вам, дякую, що ви витримали, перетерпіли, ви там програвали з великими рахунками. Що страшного, без перемог, без поразок не буває перемог. Бачите, самі зараз діти почали, добуваються успіхів, третє місце на турнірі, перше. Я розумію, що місця не саме головне, але хочеться деколи, так, коли людина працює на тренуваннях, важко працює. Хочеться і результату. Я їм казав на еколенді після турніру, ми сиділи на полі, бачите, тут все, 9 матчів, 9 програшів, ми там 84 м'яча пропустили. Ми як після турніру на еколенді, як зібралися командою, я їм сказав, кожна ваша якась дія, вона завжди принесе якийсь успіх. Ми на наступний день виграли турнір. Воно зразу відбулося на наступний день. Тож останній чемпіонат. А хто ще має бути? Я бачу, тут ще гарчак був, якого вже нема. Завідую не судіть строго, я його сьогодні зробив, сам робив, так що це. Зараз по
От є ще хвилина часу. Ви бачили, я там скинув календар. Ми будемо зараз починатися чемпіонат. Новий там по два матчі будуть щотижня. Ми будемо грати двома командами. Ми розділимо цей команди. Я напишу всім, хто в якій команді. Тобто кожної суботи у нас буде по два матчі на стадіоні «Динамо». Щоб ви вже орієнтувалися, є календар, той календар буде сталий, тому ви можете собі якісь плани складати на вихідні. Кожного тижня буде по два матчі. Якщо пам'ятаєте, в тому матчі з Ямовим ми грали до воротарів. Ми, правда, до воротарів деколи краще граємо, ніж з воротарями, але нічого. Може прийде час, що і з воротарями ми будемо добре грати. Були досить тяжкі матчі, там інсультні, можна сказати. Я бабі. Людина з того всього курити почала. Футболу. Так і буває. Сказати сакральну річ, що все, що ви маєте, це завдяки вашим батькам, завдяки вашій наполегливості і насамперед, завдяки людям, які творять історію, творять вас і ваше майбутнє. І колись я маю надію, що ми з Юліаною Володимирівною в якості ведучих будемо на такому святкуванні, де буде команда збірної України, Європи, і ви будете, дітки, в відповідній формі сидіти, так, переможці. А зараз ми б хотіли запросити до слова людей, чия праця колосальна творить вашу команду. До слова тренерів команди «Рух», винники ваші області Андрія Чулика та Олега Лега. Добре, то на мене буде так, перш за все, для самих пацанів. Да? Ну, мужики, саме основне не зупинятися, тому що впереді багато роботи. Впереді дуже багато буде і падінь, і підйомів, але ми повинні завжди залишатися сильними і завжди залишатися, перш за все, людьми. Так що, все в ваших руках. Хочу подякувати в першу чергу хлопцям, які здобули ті нагороди, які здобувають турніри. Хочу, щоб вони розуміли, що ну, ми робимо для них все. Ми все для вас робимо завжди з вами. Ми одна команда. І дуже хочу подякувати всім батькам, які повірили, довіряють нам. То дякую вам. Без вас, напевно, не було б нас. Без
без нас не було б вас. Тобто дякую всім, хочу побажати всім здоров'я, саме на, щоб ми всі здорові були. Ви знаєте, був карантин, так? Ми там запустили челендж, навіть там всі віджимались, присідали. Тобто, то є команда. Велика назва, команда футболу, напевно, ну я так думаю, футбол в Україні, напевно, єдине соціальне явище, яке може об'єднати велику кількість людей. Тобто я бажаю вам всім здоров'я, нашим дітям побільше перемог і нам всім терпіння до того. Очевидна річ та, що команда – це люди, об'єднані однією метою. Великі, маленькі, старші і молоді, і не дуже. І пам'ятайте, що от з таких маленьких перемог встелена дорога до успіху. Чого вам ми всі і бажаємо. А зараз ми переходимо до найцікавішого – нагородження переможців дитячо-юнацької футзальної ліги сезону 2019-2020 команди «Рух Винники». Кобалія Максим. Губерів Іван. Ямелинець Богдан. Коваль Віталій. Кухар Роман. Соболь Юрій. Котеляк Захар. Борховський Дам'ян. Онишко Назар. Чорбан Олександр. Полівошка Тимофій. Буждеган Владислав. Отож, увага, приготувались вручення знаменитого кубку і... Чудово! Ще раз! І... Чудово! Ще раз! Можуть бути перемоги, можуть бути і поразки. Але пам'ятайте, що може бути програно все, окрім честі. Насамперед пам'ятаємо про це. Церемонія, напевно, вважатиметься закритою. А ми бажаємо вам здоров'я, щастя, здійснені мрії, перемог. І щасливої вам долі, діти!
Ми